Зараз ви можете бачити, який стан доріг у Виноградівському районі. Є свій автобан. Успішно готуємося приймати Євробачення в 2017 році. Бачите ліву сторону, машини вже собі протоптали ґрунтову дорогу, проїздили. На жаль, зараз нема жодної машини, але ліву частину досить активно використовують водії для того, аби потрапити і в місто Виноградів, і виїхати з нього. Дорога на Виноградів з боку Сільця – одна з найгірших в Закарпатській області взагалі. Зараз досить таки непоганий відрізок, але метрів так за 500 знову буде те саме. Такі ями, як після бомбочок, після метеоритного дощу.